взяли рюкзака, прямо туди достають. Ми так його все гарно спаковували, вони його подоставали. Потім взяли другого хлопця, який найбільше постраждав. Я вам зараз скажу фамілії хлопців, які там трохи їхали. І навіть свідка скажу. Ви скажіть всі фамілії конкретно, щоб зразу люди записалися. Так, пиши. Кононович Володимир. Давайте таким чином. Волинська. Час. Ви сьогодні.